Коротше, на новини на сьогодні. Ми сьогодні зняли нове відео, якесь пародійне, чорті що, коротше. І ми сьогодні скинули його в YouTube, але ніхто його не посмотрел. Тобто ніхто його не подивився до місяць, де тобто, он де оте чмо ховається. Ой, міну хоч извиняюсь. Он де. Коротше, вам не видно, зараз притемню. Ай, ніфіга не видно. Коротше, ми сьогодні зняли відео, і ніхто його не подивився. Я розчарований. Я подумав, хтось подивиться його. Ви скажете, Сашко, що ти розказуєш? Покажи нам лицем, ну, типа, камеру до лиця. Просто, ідіть нахуй. Коротше, розчарований я. Оте відео, яке ми вчора скинули, чи позавчора, я не пам'ятаю вже. Набрало 700 переглядів, походу. А те відео, яке ми сьогодні скинули, воно взагалі жодних переглядів не набрало. Я обіжений.